Місто Сміла на Черкащині може знову залишитися без опалення. Жителі мерзли в холодних квартирах до минулого тижня. Причина – борги приватної компанії, яка опалює місто перед Нафтогазом. Зрештою, тепло з'явилося, але ненадовго. Два дні тому батареї стали знову холодними. Що сталося цього разу, з'ясовували наші кореспонденти. Беремо з іншої його ліжечка одіяло тих дітей, яких немає. Вкриваємо дітей, вкриваємо покривалом, кладемо теплі бутилки. Місяць тому майже вся Сміла буквально замерзала в холодних садках, школах і квартирах. Через борг приватної компанії, яка опалює 70% міста, Нафтогаз відмовлявся видавати ліміти на газ. Але після довгих переговорів погодився. Тож півтора тижня в цьому садку діти вже лягають спати у майках, а не в светрах. Батьки малюків зітхнули з полегшенням, коли дали тепло. Ми місяць не ходили, тому що холодно було. Потім опять заболіли, не ходили, вже як включили отоплення. Ну, якщо відключать отоплення, будемо вдома сидіти, а що робити? І ці побоювання не безпідставні. 5 грудня енергоінвест раптово відключив подання тепла майже на добу. Того ж дня поліція затримала власника і посадових осіб компанії. Підозрюють, що за період від 2014 до 2017 вони привласнили 38 мільйонів гривень, сплачених жителями Сміли за тепло. В офісі енергоінвесту ми застали лише заступника директора з юридичних питань. Решта у Києві. Той пояснив, відключення котелень жодним чином не пов'язане із затриманням. Був збій в роботи автоматики котелень, який співробітники відновили ближче до вечора. Всі котельні працювали вже в штатному режимі. На даний час також котельні всі працюють в штатному режимі. На тимчасову зупинку котелень і гучне затримання власника енергоінвесту відреагувала і міськрада. Депутати майже одностайно ухвалили рішення розірвати угоду з приватною компанією. Ось тільки що робити далі, досі не знають. По-перше, у комунального підприємства немає ні ліцензії, ні лімітів газу. По-друге, компанія зайшла в Смілу як інвестор і замінила практично все старе обладнання в котельнях на нове. Тепер можуть спробувати його повернути. Даже я не знаю вам, які сказати. Ну, зрозумійте, що є така домовленість, що люди енергоінвестори перейдуть в наше комунальне підприємство. Саме головна задача – те, щоб вони не познімали ті мозги, які є там, скажімо так, в котельнях, тобто плати управління. Поки що до цього не йде. Утім, схоже, і це ще не всі біди. Енергоінвест закупив ліміти палива в Нафтогазу лише до 8 грудня, тобто до сьогодні. Чи не зупиняться котельні завтра, чиновники побоюються навіть прогнозувати. Катерина Сирокова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер.